Нідерландах через коронавірус не працюють ресторани, кафе, закриті школи. І більшість людей пересуваються автівкою, щоб не наражати на небезпеку себе та інших. Прямуємо до аеропорту Схіпхол. Досить багато охочих повернутися з Нідерландів додому. Одразу поясню, чому я без маски. Справа в тому, що їх просто немає. Принаймні, на мене не вистачило. Але я маю антисептик. Це аеропорт Схіпхол, він наполовину порожній. Майже на 70% кількість пасажирів зменшилася через коронавірус. Переважно літають лише спецрейси. І сьогодні із Амстердама до Києва летить один з них з українцями. А я з друзям приїхав на 2 тижні, збирався на 1 тиждень більше. Ніяких проблем це у мене не визвало. Я должен был возвращаться турецким оператором, но отменил рейс. То есть я зарегистрировался на сайте, мне в посольство прислали. Без проблем, я сегодня купил билет. Как вы себя чувствуете? Хорошо. Вже за годину Олексій вилетів до Києва спецрейсом. Рейс з Амстердама повністю викуплений. Усі 183 місця. Другий спецрейс Амстердам-Київ відбувся наступного дня, 20 березня. У Нідерландах через спалах коронавірусу не можна підходити один до одного ближче, аніж на 1.5 метра. Щодня в Україні фіксують понад 400 нових випадків коронавірусу. Якщо чесно, я очікувала побачити геть порожній аеропорт. Хіба може із персоналом у спецкостюмах, який чи не кожної хвилини проводить дезінфекцію. Але життя в аеропорту не зупинилося. Перше, що трапляється в очі – люди. Вони є і в порівнянні з порожніми вулицями Гаги, здається, що навіть багато. В аеропорту можна побачити людей у медичних масках, але більшість пасажирів – без них. Меня зовут Наталья. Я проживаю в Нидерландах, в городе Арнем. Это моя подруга Елена, тоже проживает в Нидерландах, в пригороде Арнема, Зевенар. Українки Наталя та Олена вже багато років живуть у Нидерландах. В аеропорт приїхали рятувати друзів з України. А приїхала я забирати своїх друзів. Вони вилетіли із Києва, дуже ненормальна, сумасшедшая ситуація. Приїхали к родителям пожениться. І от зібрав самоліт всіх оттуда і должны їх перевезти в Германію. Ну, в Германія вже не приймає. Їх перевезуть сюди в Амстердам. Но приїжджають тільки отець і дочка. У матері тільки разрешение на вид на жительство. Решили випускати із країни тільки граждан Європейського Союзу. Через спалах коронавірусу у Нідерландах не працюють школи, дитсадочки, вищі навчальні заклади, бари та ресторани.